Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Даніель Самойленко Влог. І у сьогоднішньому відео ми продовжуємо нашу серію випусків під загальною назвою «Де покупатися в Словаччині». І цього разу ми втретє з вами прибули до національного природного парку під назвою «Словацький рай», а саме до населеного пункту під назвою «Дядінки», де знаходиться одне з найкрасивіших, найчистіших озер Словаччині – озеро Палцманська Маша, або ж його називають так само, як населений пункт Дядінки. І в сьогоднішньому випуску я покажу вам, як проходить літній відпочинок на цьому озері. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Дядінки! Отже, розпочнемо знайомство з цим курортом, як завжди, з корисної інформації. Парковка коштує тут 4 євро на день, і паркуватися можна або понад дорогою, або там біля кількох готелів. Зараз ближче підійдемо, покажу, де знайдете вільне місце, так як ми приїхали ближче до обіду, вільного місця там не було. Або ось на цьому прекрасно покошеному футбольному полі. Ціна однакова, при в'їзді хлопчик вас зупиняє, бере з вас гроші. Ви платите і на цілий день тут можете стояти. Знаходиться це озеро в надзвичайно красивій природній локації, тому що це національний природній парк під назвою Словацький рай, а саме південна його частина. Словацькою це звучить як Словенський рай Юг і населений пункт Дідінки. А озеро називається правильно Пальцманська Маша. І зараз ближче підійдемо до нього і покажу вам, як проходить відпочинок. Тут людей дачі, відпочинкові комплекси, будиночки можна собі орендувати, зависнути тут. Якщо у вас відпустка, ви не хочете далеко Словаччини їхати, то можете тут і на недільку зняти собі апартаменти, спокійно знайти в інтернеті і відпочивати тут прямо як на морі. Хоча це озеро менше, ніж Земплінська Шарава і Люптовська Мара і Домаша. Словацьким морем його не називають, але дуже красивезна тут уже природа. Ось такі гірські хатинки, колиби, ось подивіться, які двори красивезні, кошено все, гарненько, балкончики з виглядом на гори і на озеро. І ось цією доріжкою ми одразу потрапляємо на курорт, одразу дує такий приємний бриз, вітерець і свіжістю від води. Вода з гірських потоків, одразу 5 потоків сюди впадає, ось понад одним з них ми з вами йдемо, які наповнюють це озеро. Це озеро природнє, це не водосховище, наскільки я знаю. Можливо, там греблю, правда, я бачу, добудували, щоб воно більше набиралося, але факт тому, що з гірських потоків воно набирається. Ось такі великі хатини тут є. І одразу тут трапляємо на пляж. 4 пляжі. Я тут розвідав, ось одразу можете бачити, що тут і яхти плавають, і саборди, і катамаранчики, дуже багато різного водного транспорту, човни веслові, човни надувні, човни з моторчиками. Так, можна орендувати тут це все, там далі пожичовня є, ціни вам покажу. Зараз ми заодно перевіримо вітрозахист на моєму мікрофончику, тому що вітер тут якраз протяг такий солідний. Далі зайдемо за ріг, там вже буде менше дути, фукати, як словаки кажуть. Тут ось є такі залипальні лавки для споглядання краси природи. Тут з кемпінгами багато людей приїжджає і прямо в них живуть, щоб зекономити на житлі. Дістатися сюди можна також і громадським транспортом. З того боку, ось там приблизно є залізнична зупинка Дідінки. Треба доїхати до Спрешова, до Кісака, з Кісака до Маргіцан, з Маргіцан на Дідінки. Ну, а з інших населених пунктів Словаччини відповідно до Маргіцан, про що був у нас минулий випуск, а потім на Дідінки. 3 години Спрешова би зайняла сюди дорога, коштувала 5 євро і 30 центів. На авто приблизно година 30-95 кілометрів. Так, тут більше захід такий для човнів, щоб спускати їх на воду. Але все ж підхід теж є. І люди тут відпочивають ось на такому трав'яному пляжику покошеному. Так, ось така краса. Біля берега водичка
трішки каламутно, але далі від по коліно і далі, якщо відходити, то вже чистота води є задовільною. Ось можете зацінити, як то виглядає. І сюди якраз прибувають всі хвилі, тому що сюди дує вітер. Якщо піти на інший пляж, ось на той бік, то там вже хвиль майже немає і вітру немає, і набагато комфортніше купатися. Але так як мої сьогоднішні туристи не купаються і не засмагають, тому їм все одно де відпочивати. Так, цей пляж виглядає ось так. Перший пляж ми з вами зацінили. Ми ось розмістилися на другому пляжі. Дивився фотки в Google Maps, що тут весною, взимку, восени взагалі жодної машини немає. Зараз тут прямо такий, я б сказав, аншлаг. Немає де яблуку впасти. Все заставлено машинами, велосипедами, мотоциклами, ось, кемперами, різними видами транспорту. І двіжуха. Люди йдуть і їдуть. Субота, вихідний день в містах. Зараз плюс 32, а тут а десь плюс 25. 5 градусів холодніше, тому що ми в горах знаходимось. Ось такі кемпери красиві, з навісами у людей стоять тут. Ось автобус, який сюди привозить. Ну і також можна доїхати сюди автобусом. Спочатку необхідно дістатися до Попороду, а з Попороду можна доїхати сюди прямо. Автобусом дорога обійдеться десь 8 євро і їхати десь 3,5 години з пересадкою. Так, а тут такий пляж з тінню маємо. Такі берези якраз ростуть. Тут центральна парковка вся повністю заставлена, можете бачити. Тут багато ресторанчиків, кафешок, магазинчиків, центральна церква. А це вже національний парк одразу, ось ці гори. Так, а тут такий захід через бетонні плити, перелізти треба. Потім можна спуститися ближче до води. Ще тут качечки плавають. І тут найбільший вітер, правда, тут взагалі не спекотно. Навіть зараз, 15 липня. Посеред літа. Ось так тут люди плавають, стрибають з катамаранчиків, на сабордах, греблею займаються водною. Так. І тут ось є такий спуск. Це ось пляж номер 2. Тут ті, хто бояться згоріти на сонці, відпочивають. Так, і тут можна спуститися. Десь тут я бачив спуск, я вже тестував водичку, 20 градусів, така холодна. Якби не вітер ще, то куди не йшло, але цим вітром то сильно надовго там не затримаєшся. Ось такий спуск. Так, злазити не буду з камерою, там на кращому пляжі вам покажу. І ось такі пагорби зелені оточують цю локацію. Далі тут ми ще маємо багато інших можливостей для активного відпочинку. Так як тут межа національного парку, тут є також і пішохідні стежинки. Правда, сьогодні я не встигну пройтися тим маршрутом, який пропонує ця локація. Залишимо це на інший раз. Сьогодні у нас такий більш пасивний літній відпочинок, тюленічий, як то кажуть. Так, тут ось є мапа, Словенський район, обітування, житло. Хто любить приїхати на місці шукати, теж є така можливість. За вказівничками. Так, і тут маємо таку мапку. І зараз я вам розповім, що вона нам показує. Значить, ми ось тут знаходимося. Це все величезна територія. Це Словацький рай. Були ми з вами минулого разу ось від Спішського Томашовця на Томашовський вигляд. Ось таке коло маленьке зробили. А перед цим восени ми з вами були від Літановця, Літановський млин, Клашторійсько і назад. А тепер ми знаходимося ось тут. І тут є один цікавий, активний такий маршрут теж із драбинками, із сходинками. Це ось на Герави, там полонина. І там є гірський готель і ресторанчик. В одну сторону лише вверх можна підніматися, спуститися назад можна до озера. Приблизно 2,5 години займає той маршрут і 5 кілометрів. І висота тут перепад. Зараз ми на 466 метрів над рівнем моря, а можна вилізти туди ось нагору на 1266 метрів над рівнем моря. Так, ходімо далі розглядати цю локацію. Ну, чим далі відходиш, тим кращий вигляд відкривається. На озеро і на гори. Просто подивіться, як церква виглядає на фоні цих могутніх, красивезних, величезних гірських масивів. Серпантин такий
доладні, і ремонт дороги був, тому дорога у нас зайняла 1:50, а не так, як писав навігатор, 1:22, але іншого варіанту немає. Там навіть жодного населеного пункту майже немає від автомагістралі, аж сюди машини об'їжджають постійно людей, тому що тут дуже вузька дорога, тротуару немає жодного. З цього боку тут човники люди спускають, дуже хороший захід. Зараз підійдемо ближче до третього пляжу, там кращий буде захід у воду. Так, можете подивитися, які людей будиночки, дачі з виглядом прямо на озеро. Газончики, балкончики, все охайно, альтаночки, викопана криниця, люди сидять парасолькою, відпочивають, здають своє житло бажаючим, заробляють влітку кошти. Так, ось така затока тут відкривається нам. Там залізнична гілка проходить з іншого боку. Тому, я думаю, тут теж час від часу можна побачити, як поїзди курсують. Подивіться, скільки туристів. Теж досить популярна локація, хоч і тяжко доступна порівняно з іншими. Але варта уваги за рахунок своєї красивої природи. Дуже багато з собачками, до речі, я помітив, подорожують люди. Хочуть, щоб друзі наші менші окупалися, зацінили цю красу. Подивіться, тепер назад треба повертатись теж. Супер, небо синє, хмарки плавають. Таймлап замутимо вам зараз, як катаються люди на катамаранах на фоні цього синього неба. Можете подивитися, поповички собі, заїздики поробили, дрова поскладали, можуть тут цілий рік жити. Тут теж панорамна тераса. Я так прикидаю, що певно по півмільйона євро теж ці будиночки коштують тут. Все за рахунок локації гроші беруть. Так, а це ось цей вже ресторанчик. Там у нас є позичовня водних видів транспорту. Зараз розкажу вам, що по цінам там маємо. І ресторанчик там є, і пляж біля нього безкоштовний. Це ось все парковка. Як бачите, все заставлено тут. Особливо нема де приткнутися. Краще туди доїхати до футбольного поля, щоб будете на власному авто їхати. Треба машини пропускати, бо не пройти, не проїхати тут. Не можна. Рух постійний, жвавий і активний. Так, там ще є біля готелю одна парковочка, ще сувеніри я там бачив, морозиво продається, але навіть лежаків на пляжі нема, що дивно. Могли б на цьому гроші заробити, з інфраструктурою тут ще треба попрацювати, але локація дуже гарна. Так, ось у нас тут є такий спуск вниз. І тут така затока. І тут уже вітер зараз буде набагато менший. Вниз спустимось, така блакитна водичка зверху. Красивіше набагато виглядає, ніж на тих перших двох пляжах. Черга досить велика, до речі, на позичання транспорту. Людей 20 стоїть одразу в черзі. Ще треба добре постояти, певне годинку. Почекайте, подивіться, яка двіжуха. Надіюся, музика не буде мені в копірайт від Ютуба. Так, що ми маємо по цінах? Значить, 10 євро коштує катамаран. Година 10 євро коштує катамаран з гіркою, 6 євро коштує човен, 15 євро коштує електромотор окремо причепити до човна, каяк або каное 5 євро, жилет 1 євро. Коштує. Ще зорбінгу немає, таких катерів немає, і ще є собор за 5 євро. Так, царить і панує атмосфера відпочинку і релаксу. Так, це ось такий невеличкий пляжик. Тут ось теж є панорамна тераса від ресторану. Тут вже вітер такий не шурує, і немає цих хвиль. Хоча вода і теж збаламучена на початку, тому що коли заходиш, там трохи глина, глей такий, і одразу він підіймається до гори і псує чистоту води. Ось такий вигляд на ту затоку, звідки ми щойно прийшли з вами. Так,
Ось, можете зацінити, як це виглядає ось тут. Тому якщо трошки далі відплести, буде красивіше. Але зате тут немає вітру, тут набагато спокійніше можна зайти в воду. І пірси ще є, можна зробити класні фоточки для ваших соцмереж. Так, і йдемо на перший пляж з цього боку. А він, якщо з того боку йти, то останній. На перший приїзд в населений пункт, він найбільший, але там немає зовсім тіні жодного дерева. Тому, якщо ви хочете сидіти на сонці цілий день, запасайтесь сонцезахисним кремчиком. Так, такі стежинки тут понад водою. Далі озеро можна і повністю обійти, аж на той бік, але я не думаю, що це буде аж так вам сильно цікаво. Краще показати, як проходить відпочинок, щоб інформація була якомога актуальнішою і кориснішою для вас. Так, там найбільший готель, наскільки я розумію. У нього своя власна парковочка є для туристів. І біля нього, відповідно, і найкращий пляж. Ми вийшли на гору. Ось такий краєвид. Фу. Так. А тут вже і спекотно, як вітру немає, то вже хочеться одразу в тінь. Як сидиш в тіні на вітрі, то хочеться на сонце. Не можна тут знайти якесь ідеальне місце. Кожен знайде для себе щось своє. Так, тут ось сувеніри я бачу з лівого боку і морозиво, там ще будиночки відпочинкові є під горою, на горі, при горі, при дорозі. Так, а це ось, як на мене, найкращий пляж. Тут найпологіший захід, найбільше людей купається. Я думаю, що і вода тут тепліша. Вітру взагалі немає, така затока за рогом, так би мовити. І тут почувати досить таки класно. За цей би пляж, як і більшу оцінку поставив, якщо чесно. Ну і сьогодні ми відпочиваємо не тут, на жаль. Можливо, іншим разом приїдемо саме на цей пляж конкретно. Ось тут є і перекус, обчерствіння. Це випічка якась продається. Ось ця парковка, про яку я говорив. Тут найбільше люду зосереджено. Значить, тут найкраща локація. Йдемо до водички. Ось так це все виглядає. З цього боку майже все озеро обійшли, половину озера, можна сказати, але краєвид маємо на все озеро. Ось такий пляжик піщаний, трав'яний, точніше, трав'яний з піщаним заходом в воду. Але камінці великі тут трапляються, тому треба бути обережним. Так. І тут, мені здається, і найчистіша вода. Ну, звичайно, якби люди найменше баламути, була б ще чистіша, але маємо те, що маємо. Місця вистачає для всіх. Так. Ось такий тут захід. Ось такі камінці. Так, ось така затока, тут вітру взагалі нема. І ось таке озеро. Так люди відпочивають влітку. Так, ходімо тестувати водичку.
Отже, дамо оцінку цьому курорту за нашими 5 критеріями. Перший критерій – це інфраструктура. На пляжі у нас є лавочки, біля пляжу у нас є парковка, також тут є позичальня водних видів транспорту, є тут ресторанчики, є кафешки, є магазинчики, але немає душів, немає туалетів і немає переодягалок. Тож за інфраструктуру ставимо 3 бали. Наступний критерій – чистота води. Вода кристалево чиста, чиста як сльоза, але досить таки холодно. Тому за чистоту води ми поставимо 5 балів, а за температуру поставимо лише 1 бал, тому що температура води сьогодні 20 градусів, коли на дворі плюс 31. Наступний критерій – контингент. Людей досить багато, але так як тут є 4 пляжа, тому кожен може знайти для себе підходяще місце. За контингент поставимо 4 бали. І пляж. Захід у воду досить таки кам'янистий, дно з мулом, тому необхідно мати аквашузи, щоб було комфортно заходити в воду, відпочивати, а навіть із аквашузами досить таки легко можна поскузнутися і такого якби облагородженого входу не сильно тут і ви знайдете. Тож за пляж поставимо лише 3 бали. Піску тут немає, лише травичка. І середня оцінка у нас би мала вийти 3, але так як це озеро оточує надзвичайно красиві гори, національний природний парк Слованський Герай, тож за природу ми накинемо ще 5 балів і середня оцінка вийде 4,0. А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекаються нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео і фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Patreon або натиснути кнопку «Спонсорувати» під цим відео на YouTube. І до зустрічі нових відео. Всім бувайте!